всім, я Вадим Чужда, Junior Data Scientist, інженер компанії Smart Business, власне, в зображеному профайлі. І в процесі своєї роботи я більш частиною займаюся задачами Object Detection. І, власне, як сказав мій колега Андрій, сьогодні я вам більше скажу детально про таку важливу частину роботи з Object Detection, як підготовка даних, і чому часто виникає проблема Limited Data. Я хочу звернути вашу увагу на наступну таблицю. Ось. Це три доволі популярні мережі, які використовуються в наш час для різних задач. Наприклад, це VGGNet, це open-source нейронна мережа для ідентифікації категорії зображення, Deep Video і GNMT. GNMT – це гугловська нейронна мережа для перекладу тексту з англійської на французьку. І хочу звернути вашу увагу на Data Size, які використовувалися для навчання цих мереж. Ну, в нашому випадку, так як ми будемо все-таки говорити більш про зображення, найбільш цікаво буде подивитися на VGGNet. Тобто ми бачимо, що для 1000 класів ми маємо датасет, який містить 1,2 мільйона зображень, протагованих вже зображень. А тепер уявіть собі реакцію клієнта, який приходить до нас, каже, допустимо, мені потрібно зробити розпізнавання полиць, у мене там стільки-то продуктів, і ми йому кажемо, ну окей, ми тобі зробимо, а ти нам протагуй, будь ласка, 1 мільйон зображень. Чи залишиться цей клієнт з нами? Питання, звісно, можете самі знайти до нього відповідь. Однак вихід з такої ситуації є. І, власне, тут ми переходимо до теми мого виступу, який стосується аугментації даних. Вона дозволяє не лише збільшити розмір датасету, але і позбутися такої частої проблеми, як перенавчання. Власне, що таке аугментація? Покажу це на прикладі такого милого звірка, який називається австралійська квокка. По суті, аугментація – це просто певне перетворення зображень. Звичайно, не як графічному редакторі, ви, напевно, всі з цим стикалися. Тобто, з такого одного зображення квоки можемо зробити ось таку цілу мозаїку. Як бачите, тут є і освітлення, і затемнення, зум-ін, зум-аут, повернення, гаусовський шум, білий шум додає всякі і тому подобне. Тобто, кількість аугментацій, наприклад, в цьому пакеті, який я використав для цього зображення, їх є 64. Я вже мовчу про можливі комбінації цих зображень. Тобто, можна одночасно там і освітлити, і повернути, і можете самі уявити, яку кількість зображень можна згенерувати з такої одної бідної тваринки. Ну, звісно, не всі ці зображення потрібно подавати на вхід датасету. Нам потрібно орієнтуватися на ситуацію, тобто більше на задачу, для якої ми готуємо цей датасет. І, власне, може виникнути питання, а як це допоможе нашій моделі? Тобто ми одне зображення, лише по суті продублювали його, дещо змінивши. Чому це просте перетворення працює? Справа в тому, що самі нейронні мережі не надто розумні в процесі навчання. Для прикладу, візьмемо ці дві машини. Тобто це Ford і Chevrolet. Да. І уявимо, що в нас навчала модель, яка має класифікувати, до якого класу до якої марки машин відноситься те чи інше зображення. Тобто, при цьому є одне важливе обмеження. В датасеті всі машини марки Ford повернуті в цю саму сторону, як і це на цьому зображенні, а всі машини марки Chevrolet повернуті, відповідно, в ту саму сторону, які зображені в Chevrolet. У нас там суперскладна нейронна мережа, ми її довгий час навчали, там state of the art получився якісь 90-95% точності. Однак, чисто заради експерименту, ми її подаємо на вхід одне зображення. Мімо? Попав. Ось таке зображення. Як бачите, це машина марки Ford. Однак виникає відкрите питання, до якого класу наша нейронна мережа віднесе цю машину? Власне, що ви думаєте на цю тему? Абсолютно вірно. Здавалось би, в нас чудова нейронна мережа, яка показує надвисоку точність і тому інше. Однак, по суті, вона просто перевчилась. У нас недостатньо різноманітні дані для того, щоб вона могла працювати на нових даних. Власне, як цьому запобігти? Рішення просте. Це можна використати лише одну просту аугментацію, просто взяти, віддзеркалити це зображення, повернути його, і так зробити для кожного зображення з датасету. В результаті ми отримаємо більш різноманітні малюнки. Тобто це найпростіший варіант, як можна використовувати аугментацію. Хоча це ж варто дивитися, власне, яку аугментацію брати, це залежить від специфіки задачі. Тобто, наприклад, для машини віддзеркалити це окей. Допустимо, ми будемо розпізнавати шоколадку,
Її вже відзеркалити, це не має ніякого сенсу. Ми в магазині ніколи, ну хіба що в зеркалі побачимо відзеркалену шоколадку. Тож, потрібно дивитися на специфіку завдання. Бібліотек для аргументації багато. Звичайно, можна і розвернути звичайно всі відоме піло на Python, однак є специфічні пакети, які використовувати куди зручніше. Це imgauk, augmentor, scikit-image, і TensorFlow-image модуль також має певний інструментарій для роботи з аргументацією зображення. А тепер уявімо наступну ситуацію, що нам необхідно ідентифікувати певні пейзажі. Так. Ось такі, наприклад. Тобто постав клієнт задачу. Нам треба ідентифікувати такий пейзаж, сказати, там, що на ньому, чи щось подібне. Однак клієнт надав нам доволі специфічний датасет. Всі зображення в ньому лише одної пори року. Допустимо, робилось проєкт літом, робився датасет літом, а хоче, щоб він працював круглий рік. Відповідно, ми отримаємо або як з першого рядка, тобто зимні пейзажі, або з другого рядка, лише літні пейзажі. Але ми даємо розпізнати всі пейзажі. Звичайна аргументація тут не поможе, тобто така класична, ще просто взяти, перевернути чи освітлити зображення. Але тут на допомогу їй приходять GANи або Generative Adversarial Networks. В чому їхня головна ідея в контексті аргументації даних? Це перенос стилю. Ми можемо навчити мережу змінювати зображення так, щоб вони були лише схожі на наше певне початкове зображення. Власне, в цьому прикладі, як ми бачимо, в першому рядку зимні пейзажі ми змогли перетворити на літні, а літні на зимові. Тобто, здалеку, воно здається, дійсно, що воно надзвичайно точно. Насправді там присутній певний шум, і якщо дивитися зблизька, то помітно, що це не надто фотогенічне зображення. Але для нашої мережі, і так, взагалі, здалеку, що дивиться, то воно виглядає повністю адекватним. Що ж, власне, таке GAN? Відверто кажучи, тема, що таке Generative Adversarial Networks, це заслуговує на окремий Smart Talks, тому я вискажу лише основну ідею, як воно працює. Уявімо наступну ситуацію. Перша нейронна мережа – це тільки-тільки приступивши до роботи поліцейський. Завдання якого розпізнавати фальшиві гроші. Він має дивитися на фото і говорити нам, чи справжні гроші там зображені. Для пошуку об'єктів на картинках можна використовувати, звичайно, CNN, про яку розказував Андрій. Так ось, будемо цю мережу називати дискримінатором. Так тепер уявімо, що друга нейронна мережа – це новачок-фальшивомонетчик, який тільки починає створювати фальшиві гроші. Для цієї мережі можна перевернути слої в Convolutional Neural Networks, щоб вона працювала в зворотньому напрямку. Тобто замість того, щоб робити знімок і подавати в мережу, і що він давав нам на вихід числа, він працював навпаки, подавав числа, ми отримуємо зображення. Ця друга мережа називається генератором. Тобто, в суті, наш дискримінатор робить таке, тобто він дивиться на гроші і каже, чи вони правді, чи вони фальшиві чи ні. А наш фальшивомонетчик, відповідно, навпаки, пробує підробити гроші так, щоб вони виглядали найкраще. І так, в першому раунді генератор створює нікчемні підробки, які майже нічим не схожі на справжні гроші, тому що він поки що нічого не знає про те, як вони виглядають. Тобто він дає 1000 чисел, 100 чисел подає, і в результаті виходить якийсь там real money. Але проблема в тому, що і дискримінатор поки що не знає різниці в тому, як виглядає фальшива купюра і справжня. Тож, получивши на вхід ось таке зображення, він каже, так, вірно, seems legit. В цей момент ми кажемо дискримінатору, що цей долар далекий від справжнього і є підробкою. А потім ми показуємо йому реальну доларову купюру і просимо його знайти в ній відмінності від підробки. Дискримінатор виявляє деталі, які допоможуть йому відрізняти фальшиві гроші від справжніх. Наприклад, дискримінатор може помітити, що на справжніх купюрах є лице людини, а на фальшивих його немає, тобто як тут зображено. Знаючи це, дискримінатор навчиться відрізняти підробку від реальної купюри. І отримавши на вхід з таку купюру, він же скаже, що ні, це підробка. Наступний раунд. Тепер ми кажемо генератору, що його зображення грошей раптово відбраковані і визначені як фальшиві. Тому йому треба старатися краще. Ми також повідомляємо йому, що, швидше за все, поліцейський орієнтується на те, що на купюрі зображені обличчя. Тому для нього найкраща ідея – це помістити на купюру також чиєсь лице.
Він поміщає. Ой, забагато нажав. Ні, нормально. І тепер ці гроші приймаються дискримінатором як справжні. Після цього ми знову починаємо штрафувати дискримінатор, казати йому, що це невірно, знову показуємо валюту. Він знову шукає відмінності між ними. Таким чином, провівши десь 1000 таких ітерацій, тисячі, навіть не 1000 явно, вони поступово навчаються краще один підробляти гроші, а другий відрізняти їх від справжніх. Так проводиться довго і нудно, поки наш генератор навчиться видавати по-справжньому якісну підробку, а дискримінатор так само по-справжньому якісно не буде її оцінювати. Власне, у випадку генератора стилю ми використовуємо те, чому ми навчили дискримінатора, у якості регуляризатора для підробок нашого генератора, для того, щоб генерувати нові зображення з певним визначеним стилем. Але саме використання Ганя, звісно, не обмежується лише порами року, тобто, як бачимо, тут осіння пора року. І там ми міняли літо на зиму і зиму на літо. А допустимо ситуацію, коли у нас клієнт приїжджає, також, допустимо, у нього погана камера. Він каже, що я можу робити знімки лише в день. Однак хоче, щоб розпізнавалися знімки нічні. Тобто в майбутньому хоче десь купити собі нічну камеру. В цьому випадку нам також може допомогти Гане. Тобто на це зображення ми бачимо, наскільки якісно вони можуть відтворювати стиль, тобто там захід сонця, погане освітлення, ніч і тому подібне. Як бачимо, підробки помітно, звідки не приймають стиль. Тобто у нас як перше зображення – це оригінальне, яке ми подаємо на вхід. Друге зображення – це те, з якого ми будемо копіюємо стиль. А третє зображення – це те, що ми отримуємо на вихід. Власне, те, що ми підробили. Як бачимо, вони доволі якісні, і це також дає нашій нейронній мережі більше інформації для того, щоб навчатися. Так, не вилучило щось? Можна також впливати на погоду. Як бачите, там додавалась картинка. Також, тобто, що можна освітлити пейзаж, тобто, там, якщо більш похмуро, воно буде виглядати також світлим. Тобто, також виникає, якщо проблема з тому, що воно не розпізнає фотографії, зроблені в погану погоду. Також, можливо, якщо якісь специфічні побажання, тобто перемалювати, перефарбувати квітку чи додати якісь світлові фільтри, це все залежить від клієнта. Тобто це все Гани можуть робити і застосовувати. Однак цей метод має свої мінуси. По-перше, необхідно писати ще одну, навіть якщо бути точним, дві нейронні мережі, при цьому з не самою простою архітектурою. По-друге, потрібно сформувати ще одну вибірку, на якій будуть навчатися наші нейронні мережі. І по-третє, витратити ресурси, власне, на навчання наших нейронних мереж. Тож, потрібно з обережністю ставитись до того і не завжди використовувати цю методику. Потрібно все-таки дивитися на свою задачу і чи вам дійсно це необхідно. Для більш точної оцінки ефективності та необхідності цих методик звернемо увагу на дослідження Джейсон Вонг та Луїс Перес з Стенфордського університету. Вони використовували ці дві методики і мережу SmartNet для різних датасетів. В якості базового датасету був обраний Tiny ImageNet 200, в якій в одному з випадків всіх котів замінили на рибок. Власне, вони класифікатор на два класи створювали, при цьому на два випадки. Один відрізняв собак від котів, другий відрізняв собак від золотих рибок. Собак від золотих рибок вибрали тому, що коти можуть хоча б кольором бути похожі на собак, і через це вони хотіли подивитися, що буде, якщо між класами буде більше різниці. Для класичної агментації Для класичної агментації кожне зображення отримувало свою копію, яка містила одну з 9 агментацій, здається. Зміщення, збільшення, зменшення, повернення, перегорнення, перекручення або затінення певним відтінком. Аналогічно для агментації Ганами було використано один з наступних стилів. Тобто це, саме верху це Enchance, тобто, по суті, це воно спочатку розроблялося, кстати, як розробка для фільтрів iPhone, що воно виділяє на передньому фоні і трохи блюрить на задньому фоні. Далі це Cezanne, Monet, Ukiah, Van Gogh і Winter. Тобто Summer на Winter ви вже бачили на попередньому слайді, а власне знизу ви, напевно, також бачили там Ван Гога і тому інших, це часто виникає в мережі. Результати навчання моделей при однакових умовах наведені у цій таблиці. Власне, це частковий випадок, але ми вже можемо оцінити, тобто
наскільки допомагає агментація даних, хоча б якась. Тобто NaN – це відповідно без агментації, традиційна агментація – це просто робота з зображеннями, власне, повертання їх трансформація. GANs – це Generative Adversarial Networks. Тобто ми бачимо, що в даному випадку найбільшу точність показали традиційні методи, тобто 89% в одному випадку і 77,5% в другому випадку. GAN трошки менше, як високі результати показали, але в будь-якому випадку обидві ці методи дали більш точні результати, ніж при використанні без їхнього використання, при використанні оригінального датасету. І вони обидва змогли покращити нашу модель. Тож, якщо узагальнити, які випадки для використання агментації ми маємо? Ну, при умові, що ми не можемо її проводити обов'язково. Нам потрібно багато даних. В сучасному світі це потрібно завжди. Тобто, для нейронних мереж забагато даних – це поняття лише ресурсів. Тобто, чи дійсно у вас є такі ресурси для їх обчислення до навчання. Далі. Потрібно розбавити одноманітний датасет. Тобто, в тому прикладі з машинами, який я показував, якщо вони всі повернуті в одну сторону, то є сенс використати хоча б якусь агментацію, бо іначе наша модель просто перенавчається. І також ще один третій частковий варіант – це коли ми маємо неоднорідну вибірку. І при цьому у нас обмежені ресурси. Можемо збільшити лише якийсь певний один клас, який, допустимо, зустрічається обмежену кількість раз. Ми можемо збільшити його частоту зустрічі, таким чином підвищити якість його розпізнавання. Але зазвичай, якщо є можливість, звісно, агментацію проводити потрібно завжди, хоча б базову. Вона завжди підвищує якість зображення, ніколи не буде лишньою. Власне, якщо вас зацікавила ця тема, то в мене є список джерел більш детального ознайомлення. Тобто, перші 4 та останні – це, власне, по ганах, якщо ви детальніше хочете дізнатися, це як вони використовуються для агментації, як вони з них витягується цей, власне, style transfer і тому подібне. Останній – це GitHub, це якраз Deep Photo Style Transfer, це де зимові на літні пейзажі з літніх на зимових пейзажах. Це і там нотепад, по-моєму, є навіть юпітерський, який можна запустити, власне, на собі перевірити, як він працює, і спробувати щось створити, можливо, для себе. І, власне, дві бібліотеки, Scikit-Image і TensorFlow.image я не вставляв. Інші – це Augmentor і MGAUK. Це також якісні бібліотеки. В Augmentor лише одна проблема – він не вміє працювати з bounded-боксами. Тобто, якщо вже зображення розмічені, то його використовувати смисла небагато, хіба що ви хочете перерозмічати заново всі зображення. Тепер, власне, питання. Вопросы есть, ребята? Да. Валя. Когда ты изучаешь GAN, каким образом подбираются свойства объекта и их приоритетность? То есть почему? Це вибирається самою мережею, воно просто штрафує по точності. Якщо детальніше, коли ми тренуємо GAN, як саме дискримінатор вибирає, який з властивостей, яка з фіч об'єкта для нас більш важлива. Скажу так, він шукає, по суті, просто різницю між оригінальним і нашим, між оригінальним і згенерованим зображенням і вибирає найбільшу різницю між тим і тим. Після того він, каже, що так, ця фіча, чи не меншу, навіщо. Да, і він після того каже, що ця фіча, потрібно доробити. Таке. Якщо там більш детальніше, то, як я вже казав, там по ссылках, там поганих більше, ніж достатньо. Тут.